Ну, ріжеш їх тканину з них, як вроді орків ріжеш. А як вас звуть, скажіть? Віра. Віра Ярошенко. Хлопці. Ага. Привезли. І ото, коли побачили, що ми плетемо. З форми. Вони стали ще більше. Буває так, що вони збирають цю форму і отакі ряднинами. В ряднини зав'язують, зав'язують. Буває, в мішках привозять. От так. Використовують російський піксель для потреб ЗСУ. У нас скільки бажання зробити цю сітку, щоб допомогти. Поэтому...